Що може встигнути людина за одну хвилину? Плеснути в долоні 671 раз. Розірвати навпіл 70 бананів. Розбити 111 кокосів. Розстібнути 66 лівчиків. Це все досягнення людства з книги рекордів Гіннеса. Українських рекордів там дуже мало, а нам є чим пишатися. Народний депутат України може проголосувати за 6 відсутніх колег всього за 10 секунд. А інший може голосувати однією рукою за 4, при цьому розмовляючи по телефону. А є такі, які можуть голосувати за 8. Чим не рекорди для книги Гіннеса? Голосувати за інших заборонено Конституцією. Всі визнають, що порушують закон, але продовжують. Громадяни і чесні депутати намагаються з цим боротися. А може давайте цим пишатися? Висунемо депутатів-піаністів в книгу рекордів Гіннеса. Ми звернулися до Литвина з проханням офіційно подати заявку на рекорд. Пане Голово Верховної Ради України, ми сподіваємося, що ви добре розумієте, наскільки важливо для утвердження нашої молодої державності, аби громадяни України мали можливість пишатися унікальними досягненнями співгромадян, своїх обранців, високо оцінених світовою спільнотою. Ми сподіваємося, що ви, пане Голово, пристанете на нашу пропозицію. Однак, якщо ви з тих чи інших причин не підтримаєте офіційно нашу ініціативу, ми будемо змушені звернутися до Книги рекордів Гіннеса самостійно, без вас. І ми це справді зробимо. Якщо ви з нами, підпишіть наше звернення та поширте це відео. Це займе у вас 1 хвилину.